отмены на студентов, поприветствовать легко. Да, правда, нормально слушаемые команды. Постоянно студенты решили. Дальше понял. Даний турнір відбувається за підтримки благодійного фонду «Спорт проти наркоманії та дитячої злочинності». Черговий міжнародний поєдинок. Ще гран-при у нас українське, відкрите. В категорії це вже до 70 кілограмів. Другий бій в цій категорії відбувається. Відомий український самбіст Олег Головін. Досить жорстко і пропускає лоу-кіки. Б'є Олег, тобто білорус Олега. Видно, щось готує Олег. Недобре так поглядає на свого суперника. Ну, зустрічати рукою потрібно ці лоу-кіки. Ефективніша техніка. Потрапляє в сонячне сплетіння Олегу. Коліном білорус, але контролює ситуацію Олег і намагається вийти на больовий прийом на ногу. Скрутить йому п'ятку. Дуже небезпечний, травматично небезпечний прийом. І вдається вийти з цієї непростої ситуації, здається, білорусу. Не до кінця вдається, поки що тренує. І дуже жорстко зверху б'є білорус. Таких ще декілька ударів пропустити і може бій закінчитися за декілька секунд важких. Здається. В любительських змаганнях такий прийом заборонений зазвичай в більшості єдиноборств, навіть в греплінгу тому самому, оскільки є дуже травматичним, але маємо професійну версію єдиноборств. І, як бачимо, дуже сильний і непростий ударник Володимир Ярмолаєв не зміг домогтися успіху. На 106 секунді першого раунду